В зоне проведения антитеррористической операции ситуация остается напряженной. Боевики более 20 раз атаковали позиции украинских защитников. Незаконные бандформирования использовали минометы, гранатометы и крупнокалиберное оружие. На сході України збройне протистояння за територією Донецької та Луганської областей триває. Бойовики російсько-терористичних бандформувань здійснили 23 обстріли українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку – 16, на Маріупольському – 5 та 2 на Луганському. Одним із найпомітніших на мапі бойових дій населених пунктів залишається Авдіївка. Саме тут, по позиціях наших сил, було завдано 6 вогневих ударів із ворожих мінометів. Поєднуючи заборонену зброю калібру 120 та 82 мм, незаконні збройні формування посилювали інтенсивність вогню стрільбою із автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Обстріли бійців Збройних сил України на цьому напрямку також відбулися із кулеметів великого калібру в районі Майорська, а із ручних та автоматичних гранатометів у напрямках Луганського, Зайцевого, Опитного, Новгородського та шахти Бутівка. На Маріупольському напрямку бойовики нанесли вогневий удар із мінометів по захисниках Широкіного. А на Луганщині, використовуючи своїх снайперів та вогонь зі стрілецької зброї, обстріляли Трохізбинку і Станицю Луганську. З метою утримання займаних районів оборони сили АТО 4 рази відкривали вогонь у відповідь на ворожі провокації, використовуючи виключно стрілецьку зброю.